Піротехнічні вироби є дуже небезпечними в протипожежному відношенні, тому їх реалізація має відбуватись лише через спеціалізовані точки, які мають на те відповідні дозволи та ліцензії. Під час використання цих виробів необхідно спочатку вивчити інструкцію з його використання. Також необхідно перевірити термін придатності самого піротехнічного виробу. Зберігати піротехнічні вироби дозволяється в недоступних для дітей місцях, а також подалі від джерел відкритого вогню та теплового впливу. Використання цих приладів на відкритій території допускається на відстані не менше 50 метрів від будівель та споруд. А якщо це об'єкти підвищеної небезпеки, такі як автозаправочні станції, інші небезпечні об'єкти, то відстань має складати не менше 150-200 метрів. Після приведення в дію піротехніки, незалежно від того, спрацювала вона чи ні, необхідно вичекати 15-20 хвилин, адже невідомо, які процеси відбуваються саме в цей час у виробі. Крім того, необхідно дотримуватись елементарних заходів безпеки під час зберігання, а також використання цих виробів. Тобто не можна по ним ударяти, кидати у відкритий вогонь.